Разом з вами ми хочемо забезпечити їм найкращий догляд. БРІТ. Якщо вірити окупантам, обстріл Чонгарського мосту ні на що не вплинув. Якщо вірити супутниковим знімкам, там уже чомусь із неймовірною оперативністю, який щиро позаздрив би Антонівський міст, звели понтонну переправу. Але вчора ракетні вітання отримував Чонгар, а сьогодні Ахматівці та Росгвардія у Генічеську та Скадовську. Про контрнаступ ЗСУ у заявах Міноборони та військових командувачів і про контрвідступ та постійну брехню росіян у новому стендап-номері від Пригожина. Як кремлівський генштаб нищить у звітах американські паладіни і як вони насправді працюють в артилерійських обслугах 47-ї механізованої бригади Магура. Дивіться хроніку 485-го дня великого вторгнення Росії у матеріалі Олексія Пасака. Росгвардейцам, тебе. Там 200-й, 300-й есть. Літо, спека і знову безжалісне херсонське сонце просмажує російських окупантів. Наступного дня після точкового обстрілу Чонгарського мосту ракетний удар по розташуванню московитів у Генічеську та Скадовську. Ворог знову волає про застосування ракет Storm Shadow. Російські пропагандисти самі ж здають усі карти. Кажуть, вдарили по кадирівцях з Ахмату та базах Росгвардії. За підсумками є і навічно гарні росіяни, і ті, хто впевнено прямує в їхньому напрямку. Інциденти з росгвардійцями, які забули про крем від засмаги, підтверджує і командування повітряних сил ЗСУ. Кажуть, це є українська відповідь на російський ракетний терор. Все, пиздец, халява закончилась. Вот так вот теперь пристреляли. Усе правильно, ЗСУ добре пристрілялися, а південь України має готуватися до обов'язкового визволення з-під російської окупації. І ворог це добре розуміє. Проєкт схеми оприлюднив супутникову світлину Чонгарської переправи, де вже наступного дня після обстрілу з'явилася понтонна переправа. Але навіщо вона там, якщо, за твердженням гауляйтерів, атака на міст ні на що не вплинула? Можливо, тому, що нині ворогу доводиться робити гаку понад 200 кілометрів і рухатися шляхами, які добре контролює українська далекобійна артилерія та авіація. Менші обсяги підкріплення, більші втрати для росіян. Але ця робота не буде блискавичною, адже Україна йде до перемоги з ретельним плануванням. Командувач сухопутних військ ЗСУ Олександр Сирський дав інтерв'ю виданню Guardian. Казав, що визвольний процес потребує часу, тому що і Україна, і Росія накопичила багато військ, техніки та фортифікацій. Але основні сили ЗСУ досі не задіяні у битві. І Україна досі промацує слабкі місця у московитів. Про поточну ситуацію на передовій говорять у Міноборони. Ворог наступав останні 1,5 тижні дуже потужно, масштабно на Куп'янському, Лиманському напрямку. Але наші Збройні сили їх зупинили. Ворог наступає на Мар'їнському і Авдіївському напрямку, але жодного кроку вперед вони пройти не можуть. Натомість наші війська рухаються півднем поступово, пробираючись крізь суцільні замінування, пробираючись через шалений опір ворога, бо просто так вони позиції не здають. Але ми рухаємося впевнено вперед. І ми повернемо всі наші тимчасово окуповані території. І повертаємо крок за кроком. За інформацією розвідувальної спільноти «Інформнапалм» та проєкту Deep State, днями десантники 79-ї бригади ЗСУ вибили ворога з позиції біля Донецька, які перебували під контролем росіян ще від початку антитерористичної операції у 2014-му. Знищено ворожі танки, ще зо 3 десятки окупантів вбиті чи поранені. Опорний пункт тепер під контролем України. І що далі йдуть ЗСУ, то сильніший градус напруги у кремлівських кабінетах. Ватажок вагнерівців вирішив на камеру розповісти несподівану для росіян правду і доволі зрозумілі факти для всіх українців. Каже, ніхто не бомбив Донбас 8 років, тож у Кремлі просто маніпулювали, пояснюючи причини Великої війни. На 24 февраля ничего сверхординарного не было. Для чего была нужна война?
Война нужна была для того, чтобы кучка тварей просто поторжествовала и попиарилась, показав, какая она сильная армия. Пригожин очікувано винуватить і генералів, і олігархів, і навіть обміняного Медведчука, якого Кремль бачив маріонетковим президентом України. І не забуває тицнути брудною ганчіркою пропагандистів, які відпрацьовують методички Міністерства нападу щодо сотень одиниць буцімто знищеної техніки ЗСУ. То, что было уничтожено, 2 «Леопарда» плюс 1 там Т-72, плюс несколько Брэдли. Все это показывается с разных сторон. Никто не уничтожал 60 «Леопардов». Это полная тотальная чушь. На солодке власник першої тюремної армії світу заявив, що подає заяву до слідчого комітету Росії. Буцімто за крах так званої спецоперації треба притягнути до відповідальності Шойгу та Герасимова. Можна запитати, а чому забув про Путіна? Але це ж російська класика. Цар хороший, бояри погані. Як завжди для ворога. Жодного публічного виступу без згадки українського контрнаступу і контрвідступу окупантів. Российская армия отступает на Запорожском, Херсонском направлениях. ВСУ продавливают российскую армию. Мы умываемся кровью. Резервы никто не дает. Управления никакого нет. По-прежнему истерики, в которых начальник генштаба после стакана водки визжит, как баба базарная, как свинья, в телефон требуя вернуть позиции. Але щоб ворог міг повертати позиції, йому потрібно мати чим. І техніки в окупантів стрімко менше. Новий рекорд за добу ЗСУ знищили 44 артилерійські системи. Російські військові речники натомість белькочуть про ураження західних САУ. Самоходная артиллерийская установка М109 «Паладин» производства США. Прикро, але російський генштаб навряд чи покаже, як саме ці псевдознищені паладіни вже геть не псевдо-утилізовують росіян. Зате охоче про це розповідають артилеристи 47-ї механізованої бригади Магура. Зазвичай від цілевказання до першого пострілу проходить 4 хвилини, але це в ідеальних умовах. Якщо на максимальних зарядах, то тут прям штукатурка сипеться. Розриви гарні, особливо якщо там більш жирний снаряд туди там зарядити. Там взагалі красиво виходить, як воно прилітає. О-хо-хо-хо! Є! Є! Бля! Спалили танк з мортом! Плюс, постріляємо. Москитик, давай. Я думаю, ти їх закопав. Олексій Пасак, 5 канал.